Давай. Де трьох йду? Коротше, ми знов на бармах сьогодні. Вчора було троє, і сьогодні знов троє. Ілюха, я і Мели, наша банда. І ми зараз... Дімон тільки що приїхав. Ну, ми зараз поїдемо на дьорт, розчищати і пробувати. Пригать дьорт вже, пора. От, Дімон. Дімон красав! Ну, нормально. Аньки дав на клик. Що-то там далі, туди-сюди. Короче, альо-мальо, все нормально. Дьорти заросли, розрушені. Ми приїхали опять на дьорти, але цей раз ми приїхали з лопатами, з мелеєм. І зараз будемо відстраювати, може попригаємося. Коротше, я дуже вимотався за ці всі дні. Тільки що копав десь годину без перерива, повністю шкріп. Ці сухі виліти, з яких нереально щось зробити. І вже нічого не поможе. Коротше, Ілюха мав приїхати, але він не приїхав. І ми з Мелем двоє зробили приземки, я робив чисто, а я виліти. І той виліт зробив. Покажу тільки два дьорта, вже вечором, ми думаємо, попригати, доробити потім. Ілюха стався на степапі, сказав, що зараз приїде. І ми тут уже час, навіть більше вже ждемо, зараз приїду. А, бо йому дзвонив Єгор. І тепер Ілюха став Єгором. Будемо закривати обсуждення Єгоров. Цих всіх типов, бо кожен ровенський тип – це Єгор. Кромі нас з Мелем. І будемо знімати катання, як ми чуть копаємо з Мелем і катаємося. Щоб випуски були інтересні, трейл ком'юніті завершує своє існування. Якась хмара йде, вітер, коротше, жорсткий. Ми з Мелем не спіли дочистити. Але може зараз порозкухати або пригнемо, а то так довго копали. Обідно, якщо не пригнемо, хоч порозку. Але розгонка казалась, що заросша, ми виліти зробили, дивимося. А розгонка вся заросша, хотіли якраз пригати. І ще копаємо чисто. Ох, це вже розчищено. Було капець, що було. Тут ще трошки. Бревно, що там? Бревно, то воно не мішає, хай же лежить тут. Ох, вигляд, я зробив. Як бачите, все схе таке було. В траві, коротше. Почистили по буряку. Во, все тут сохне трохи. Ну, Ілюха прийшов. Бо якраз гримить, дощ має бути, то Ілюха знає, що ми вже домой не будемо. Що, бачиш, що вже гримить, прийшов, да? Щоб не копати, жулік, ти сказав, зараз під'їду, жульбан. Та я ж під'їхав, блядь, я його учив пригати, нахуй. Кого? Бора. Розчистили, коротше. Не знаєш скорості, що тут брати? Я осінню пригав на подвесі. Але воно вже трохи не таке. Бля, сука. Бля! О! Розчистили, тільки розчистили, почався дощ. І дуже сильний вітер, можна по деревам побачити. Але ми ще пригаємо. Хочете встигнути хоч пару раз попригати. І спробуємо пару років якось. Бо тут вже півроку я не пригав. Мело, взагалі, півтора року. О, добре. А другий ще не пригав? Що? Другий не пригав? Це скажеться, скорості мало. Ну, от якщо приземляєш, типу перший, нормально, то вистачає скорості. А якщо вкатуєш і вжимаєшся, то перелітаєш в приземку. Ну, ти що?
ще такий переляканий, вилежу і візьму, десь хай собі повзеш, живе собі малесенько. Візьму її, типу, постав, хай зліза сама на щось, на квітку. Що ти, Ілюха, не хочеш під'їхати, попробувати? Просто йди під'їдь хоча б раз. Десь я під'їду і не приїду. Ну під'їдь, побачиш, може схочеш приїхати. Не бійся, просто під'їдь хоча б. Або скажи на камеру всім, що ти з циклом. Я з циклом. То ти з цикло буду тепер називати, то все життя хочеш. Може так називати. Та під'їдь, це просто дьорт такий, як другий, я тобі кажу, на метр більше. Та я бачу, на який метр буде. Давай, давай, давай. Ох, якась нічого. Що? Що кажеш? Блядь, нічого не чути. Ох, блін, пиль. Ну так, бо без тормоза на спину. Ілюха, може, ти стане перший дьорт. Ілюха ніколи не пригав дьортів і зараз зразу великий, може, в ураган, блядь, ти стане. Але буде прикол, що Ілюха, ти стане дьорт в ураган. Ох, блядь, там вспишка була. Вспишка світа. Що, давай на другому трьох. Да, ще, ну так, принципі. Ти, Ілюхи, пам'ятаєш, там вже готовиться яка скорість. Гає, він дуже добре прийде, він тут прийде з першого разу нормально. Уверена, так як ти пригаєш, дьорт, поняв? Не бійся. Такий прильот прилічний. Для пацана, який дьортів ніколи не пригав. Начався дощ, коротше. Я ж сам переживаю за Ілюху, бля. Заставив його пригати і сам переживаю. О, мало їде. Чого ти крутиш, йоб твою мать? О, молодець, чувак. Ох ти молодець. Чуть-чуть не долітав, так? Ох, як срака пече. Добре, що ти падать, між, дехто не вміє лупити останнього. Хто тільки починає кататися, такі, що не вміють байк викидувати, і вони падають жорстко. Ну ти що думав? Будеш катати дьорт, і одежа не буде рватися, чи що? Давай, Мелу! Нормально. О! О! О, Ілюха, я твою мать! Все, на тобі пупки спрять. Я лічком так розширилось, типа тако, одна туди, друга туди, ти злопа, блядь, прям ти хуйню. Мали пропригав серію, дощик маленький йде. Да? Щось виродиться цей дощ не може. Що, Мали? Замучився. Дощ вже якось стихає потрохи, якийсь маленький дощ щось іде. Дощ стихає, був такий вітрюган, а доща нема взагалі. Пацани, пацани! Дощ падає на камеру. Де ти, Мело? Коротше, пацани залишились на дьортах катати в лівень, а я вирішив використати це час на монтаж.